21 рік за українськими законами громадяни досягають повної дієздатності. 24 серпня цього віку досягла і наша незалежна Україна. Відзначати цю подію вінничани будуть декілька днів. Але наймасштабніше дійство розгорнулось ось на цьому полі – під Воробіївкою Немирівського району. На імпровізований арт-майдан, колишнє місце проведення подільських шишор, з'їхались майстри з усіх районів Вінниччини. На ньому і розгорнули своє гомінливе містечко. Вулиці назвали відповідно до уподобаних ремесел – коровайниць, художників, різьбярів з центром на Подільському узвозі. На виставкових ганках умільці розмістили витвори чи не всіх відомих національних українських мистецтв. Але очільне місце дісталось коровайницям. Жінки розкривали давні секрети випікання весільного хліба всім охочим. Євгенія Бурдейна мешкає в Могилів-Подільському районі. Перше замісити коровайне тісто жінці дозволили в 15 років. Але кожного разу до священного ритуалу вона береться з душевним трепетом. Якщо плохий настрій, навіть не приступати треба. Треба, щоб все було... Не вдасться. Да, не вдасться. Ні. Треба тільки з доброю душою, з новим шматі, щоб шмаття не було замащене. І неодмінно з молитвою, додає Валентина Олійник з Крижопільського району. Тільки так коровай вдасться і тістом, і виглядом. У цій кропіткій праці важливими є кожна деталь чи візерунок. Верхня квітка робиться для молодих. Колоски для життя, птахи, вірність. Дубовий листочок, мужність чоловіча, здоров'я, калину робимо. Коровай завжди брався один раз, він відривався один раз, він не відривався, його вже не можна ні надірвати, ні доліпити. Оце скільки ти взяв, це така твоя доля має бути. На Україні без короваю не відбувається жодне весілля. Його розміри в давні часи свідчили про заможність і щедрість родини. А майстрин цього ремесла на Вінниччині завжди шанували, як і їхню працю. На селах так ведеться і донині. Це як символ нашої України, як символ незалежності. Достаток у нашій Україні повинен бути. За роки незалежності ми добилися вже трошки і ще хочемо добитися, щоб краще жилося нам. І тому вся суть у караваях, щоб у багатстві нашої країни. Під час фольк-фестивалю подільські майстри представили і інші традиційні атрибути українського весілля – вбрання, обряди, пісні, музик і народні танці. На спеціальному майданчику на весільній леваді весь час було весело. Для кожної країни, для кожного народу це дуже велике свято, дуже прекрасне свято. І ми то повинні пишатися своїм святом вже 21 рік. І я думаю, що багато чого зроблено вже, але ще дуже багато треба щось зробити. Не забувати всю свою старину, отих своїх козаків, ото відколи ми, з кого ми вийшли, ким ми є. Не треба нічим хвалитися, просто треба працювати. Звичайно, історію потрібно пам'ятати всі батьківські традиції, які ми зберігаємо і повсякчас, всі ті свята, які святкували колишні наші предки на Україні. І сьогодні українці є патріоти своєї держави і мріють, щоб вона була міцнішою. Перші кроки подолані. І зараз тільки треба набирати оберти, щоб вона була економічно сильнішою. Незалежність у нас є, у нас є держава, у нас є мова своя, у нас є культура своя самобутня, давня. Інколи ми звикли ще в Союзі, що це там керівники зроблять, керівники держави це все зроблять. А насправді це від першого українця, який з'явився тільки на світ. І кричить «мамо», це вже від нього залежить, якою буде Україна. Кожен повинен зробити максимум для себе і для держави. Перебери губочку, серединку, пальцем підбережи. Саму губочку, так? Да? Ну так, да. Підбережи тут.
підберемо, щоб не розвалити. Валентина Жемко 30 років тому перейняла навички гончарства в своєї матері. Тепер жінка навчає бажаючих опановувати ремесло пращурів. В її рідному селі Бубнівці традиції виготовлення глечиків, тарілок та ще безлічі декоративних дрібничок з глини мають давнє коріння. Сьогодні їх охоче відроджує молодь. Якби в селі в нас не було гончарів, не було музею, чим би наша Бубнівка славилася і ще з 30-х років? Ви зрозумієте, таке покоління це вже перейшло, і ми в такій славі. Працювати з глиною, за словами пані Валентини, зовсім не важко. Навіть навпаки. Робота за гончарним колом заспокоює і відволікає від буденних проблем. До того ж, майстри вже давно помітили цілющі властивості піддатливого природного матеріалу. Один гончар робив так, робив глечик, бив другий глечик, ці кусочки кидав у глечик, наливав водою, на другий день лічив язву. Були в мене такі бородавки, і кажуть, там треба те робити. Я нічого не робила в глині, працювала, дивлюсь, немає. В народній скарбниці Поділля не менш яскравим ремеслом завжди вважались лозо та соломоплетіння. Сьогоднішні господині, як і їхні бабусі, охоче прихоплюють в похід за продуктами плетені кошики. А модниці доповнюють свій гардероб солом'яними капелюшками. Створити їх за власним фасоном зовсім не важко, кажуть майстрині. Згинаємо соломку раз. Згинули. Потім загинаємо її ще раз і отак зробили. Правно плести соломи Любов Тишкевич навчилась тільки рік тому, але вже знає чимало секретів цієї справи. Капелюх може виготовити за один день. В залежності від фасону на нього йде від 10 до 15 метрів солом'яних стрічок, сплетених різноманітними способами. Така ніби як прикрашати можна, і з такої теж можна такі жіночі більше капелюхи. А ось це просто звичайна така плетінка. Коса у 5. Да. З такої чоловічі здебільшого роблять щось таке простіше. Секрету зі своїх вмінь народні умільці не робили. Охоче ділились з тими, хто зібрався на артполі на свято незалежності своєї батьківщини. Адже поповнюючи скарбницю Поділля відродженими ремеслами, вони допомагають кожному відчути себе українцем. Державу. Ось потрібно якби в собі визнати українця, і тоді, якщо це загально буде наші люди такі, тоді і Україна також буде якби розвиватися. Потрібно любити себе і любити Україну. Мені здається, що Україна повинна, так як ми українці, так ми повинні дотримуватись наших традицій, так ми повинні бути патріотами. Діти наші всі, щоб були веселі, щасливі. Ми за це боремось, щоб було так, як у нас раніше було тяжко, потім було трохи легше. Зараз всяко буває, але ми стараємося, щоб Україну довести нашу, все вперед, щоб ми не... Щоб було дуже добре нашим дітям, внукам і правнукам. Жодні народні гуляння на Вінниччині сьогодні не обходяться без козаків. В костюмах, дуже схожих на старовинні, вони нагадують сучасникам про їхніх славетних пращурів – войовничих борців за свободу з Запорізької Січі. Вони навіть запальний український гопак перетворили на стиль бойового мистецтва. І ми оце тут зібралися для того, щоб показати, що може наш народ, як в вишивці, як в гончарстві, як в танцях і так далі. Про українське коріння своїм землякам Ольга Солодчук нагадує у більш мирний спосіб. Ще в дитинстві вона зацікавилась ткацтвом, а згодом стала власницею старовинного верстату. На ньому виготовляла полотна ще прабабуся жінки. Попри 300-річний вік, станок працює без збоїв, переконує Ольга, а хитромудра конструкція дозволяє ткати надзвичайно якісні речі. На верхній вал намотується основа, на нижній вал намотується готовий виріб, ну полотно. Основною такими частинами складовими верстата це являються реміски і бердо.
ремістки для того, щоб піднімати, опускати нитки основи, а бордо для того, щоб прибивати ці нитки під ткання до ниток основи, щоб утворювалося полотно. Ну і матеріали, нитки, човник. Сьогодні для виготовлення полотен ткалі використовують будь-які нитки. А от бабусі заправляли в верстати лише натуральні. Скропиви – для грубих речей, льону та конопель – для більш тонких і м'якеньких. Єдине, що залишилось незмінним в роботі майстринь – клопітливість їхньої справи. Ну, саме довше, наприклад, для вироба, це там, наприклад, дуже складно тиждень. Ну, а це так. А в залежності від орнаменту, від складності там. Складності орнаменту, швидше все від цього, і довжини, там, який там мені треба метраж. Але проведений за верстатом час майстриням з лихвою компенсує радість людей, що купують для себе домоткані речі. Те ж саме мистецтвознавці помічають і за шанувальниками інших народних промислів. Кажуть, то гарний знак. Ось тих рушників, сорочок, які десь в бабусиних скринях довгий час лежали, вони були дітям не цікаві. Зараз вони дуже цікавляться. І це як оберіг, як відродження духовності, відродження історичної пам'яті. Наступного року на етнофестиваль «Скарби Поділля» його організатори прагнуть зібрати умільців з усієї України. Обіцяють, в День її незалежності під Воробіївкою дадуть майстер-класи ще й ковалі та білошвейки. Як кожен українець вкладе в цю землю свою силу, під свій, від того і буде і добробут, радість, і всі будуть живі і здорові. Повинні підтримати культуру. Кожен на своєму місці. А щоб знали нас в Європі, ну, кажуть, що нація вмирає тоді, коли вмирає культура. Знає минулого, то не вартий майбутнього, і сьогодення має бути пов'язане з українськими звичаями, тобто, щоб не забувалися українські звичаї, традиції, вишиванки, всі українські віночки, які плелися здавна. Це дуже колоритно, коли з інших країн приїжджають люди і дивляться, наскільки багата українська земля. Ми танцюємо на селі, а у полі ланкова, та усе передова, а у полі ланкова, та усе передова, а я родом такова, ще й до Праги бойова, жито жати, бражу красти, ще й до того ланкова, жито жати, бражу красти, ще й до того ланкова. Ой, ти що ти ж хлопець молодий, ой, якби ж ти не рудий, якби очі голубі, підморнула б я тобі, якби очі голубі, підморнула б я тобі. Козацький куліш, українська паляниця, народні обряди, вишиванки й обереги. Уявити без них українців просто неможливо. Та й самі вони переконані, допоки люди зберігатимуть традиції своїх пращурів, доти існуватиме їхня незалежна батьківщина. Thank you.